Я захопився аматорським радіо ще підлітком, коли батько подарував мені старий приймач з блошиного ринку. У 32 роки це хобі так і залишилося зі мною. Єдине, що не зникло після розлучення, звільнення і переїзду в маленьке містечко на узбережжі, куди я приїхав перезавантажитись, як казали друзі. Тут, у старому місці, будинку на самій околиці, я нарешті облаштував повноцінну радіостанцію на горищі. Антена, трансивер, купа обладнання, зібраного роками. Містечко жило тихо. Рибалки, кілька крамниць, маяк на мисі, який вимкнули років 30 тому, коли збудували новий, автоматизований, далі на північ. Старий маяк стояв покинутий, і місцеві розповідали про нього забобонні дурниці. Мовляв, останній доглядач зник безвісті в шторм. Тіло так і не знайшли. Звична приморська байка, подумав я тоді. Так і є в кожному портовому містечку. Дивна річ почалася на третій тиждень мого життя тут. Скануючи діапазони пізно вночі, як я робив завжди перед сном, я наткнувся на частоту, яка мала бути мертвою. Офіційно закрито ще в 90-х, коли маяк перевели на автоматику. Крізь шипіння перешкод пробивався голос. Чоловічий, хрипкий, що монотонно повторював координати й метеозведення. Точнісінько таке, як дають доглядачі маяків. Голос звучав старомодно, з якоюсь дивною, наче застряглою в часі інтонацією. Я записав частоту, послухав кілька хвилин і вимкнув приймач, вирішивши, що це просто якийсь ентузіаст-реконструктор бавиться зі старим обладнанням. Такі люди трапляються серед радіоаматорів. Наступної ночі я знову зловив той самий сигнал. Цього разу голос не читав медеозведення. Він казав моє ім'я. Не якесь абстрактне звернення «хто мене чує», а моє повне ім'я. Чітко, двічі поспіль, а потім перевірка зв'язку. Чекаю відповіді на завтра о 19:00. Я сидів у навушниках, відчуваючи, як холодіють кінчики пальців. Ніхто в цьому місті не знав мого повного імені. Я щойно переїхав. Ні з ким особливо не знайомився. Я переконав себе, що хтось із місцевих дізнався про новоприбулого і вирішив пожартувати, підключившись до старої частоти маяка. Такий собі провінційний розіграш. О 19:00 наступного дня я скоріше з цікавості, ніж зі страху, увімкнув трансивер і став слухати. Сигнал з'явився секунда в секунду. Голос запитав, чи добре я доїхав потягом 3 дні тому, і назвав номер вагона. Я справді приїхав потягом, і номер вагона був саме той. Цю інформацію ніхто, крім кондуктора і мене самого, знати не міг. Я вимкнув трансивер тремтячою рукою і не вмикав його 3 дні. На 4-й день, не витримавши, я почав шукати інформацію про той старий маяк і зниклого доглядача. У міській бібліотеці знайшлася вирізка з газети 40-річної давнини. Доглядач на ім'я Модест Гнатович Череда. 41 рік. Зник під час нічного шторму, залишивши в журналі маяка останній запис, обірваний на півслові. Посеред речення про когось на скелях, хто стояв і дивився, не рухаючись, всю ніч. Пошуки нічого не дали. Тіла не знайшли. А офіційна версія говорила про нещасний випадок, змиту хвилею людину. Я поїхав до маяка того ж дня, при світлі, з фотоапаратом, переконуючи себе, що просто хочу закрити гештальт цікавості. Двері були заварені, вікна забиті дошками. Крізь щілину я побачив усередині старе крісло доглядача, повернуте не до моря, а до дверей. Ніби хтось усередині роками чекав, коли вони відчиняться. Ввечері сигнал прийшов знову. Без мого виклику. Голос сказав, що бачив мене біля маяка і що
Фотографувати скелю вночі небезпечно, особливо коли на них хтось стоїть. Я нічого не фотографував вночі. Я був там вдень. Наступні кілька ночей голос став наполегливішим. Він розповідав деталі мого дня, яких неможливо було підгледіти чи вгадати. Що я їв на сніданок, яку книгу читав перед сном. Навіть те, що я говорив уголос сам собі, залишившись наодинці. А потім почав говорити те, що ще не відбувалося. Завтра вранці у вас пролється кава на клавіатуру. Не хвилюйтесь, ноутбук вціліє. Наступного ранку я, поспішаючи, перекинув чашку просто на ноутбук. Клавіатура вціліла. Я перестав спати нормально. Кожен вечір я сидів перед трансивером, боячись і водночас не в змозі втриматись від того, щоб увімкнути прийом рівно о 19-й. Голос ставав дедалі точнішим у передбаченнях і водночас дедалі ближчим. Ніби той, хто говорив, не просто спостерігав здалеку, а поступово скорочував дистанцію. На 10-й вечір голос сказав фразу, від якої в мене похолола кров. Завтра ви прийдете до маяка вночі. Самі. І я знаю, бо вже бачив вас там. І я поклявся собі, що нікуди не піду. Замкнув усі двері, вимкнув трансивер, ліг спати рано. А прокинувся на скелях біля маяка. Босий. У самій піжамі. Змерзли до кісток, не пам'ятаючи жодної миті дороги сюди. Місяць висів низько над водою. Вітер шмагав обличчя солоними бризками, і я стояв за кілька кроків від краю, там, де скелі обривались у чорну, ревучу воду. Двері маяка, забиті дошками ще вдень, стояли, відчинені навстіж. Із середини лилося тьмяне жовте світло, якого там не могло бути. Електрику відрізали десятиліття тому. Ноги самі понесли мене всередину. Ніби воля належала не мені. Гвинтові сходи рипіли під босими ступнями. З кожним кроком холод у грудях ставав густішим. Майже фізичним, немов я вдихаю не повітря, а воду. На верхньому майданчику, біля старого ліхтарного механізму, у кріслі, розвернутому до сходів, сиділа постать у важкому просоленому кожусі доглядача. Обличчя приховувала тінь від капюшону, але руки, що лежали на підлокотниках, були зморщені, сіро-сині, з нігтями, що проросли жовтуватим наростом, як буває у втопленників, які довго пролежали у воді. Постать підняла голову. Під каптуром не було обличчя в звичному розумінні, тільки обриси, розмиті, наче дивишся крізь товщу мутної води. Із цієї розмитості на мене дивилися уважні людські очі. «Нарешті», – промовив голос. Той самий, що йшов з приймача, тепер зовсім поруч, вологий і хрипкий, з тим самим булькотінням, яке буває, коли говорять із заповненими рідиною легенями. 40 років я говорив у порожній ефір. Думав, що збожеволів, а потім знайшов частоту, на який хтось нарешті відповів. Я хотів побігти, але тіло не слухалося. Ноги примерзли до дошок підлоги. Постать повільно піднялась із крісла. Кожух зашурхотів, посипавши підлогу дрібним піском і уламками мушель. Ніби тіло під тканиною давно перетворилося на щось більше схоже на риф, ніж на людину. Мені потрібен був не слухач. Мені потрібен був хтось, хто відповість на виклик і прийде сам. Добровільно, казав він, наближаючись. І з кожним кроком запах гнилих водоростей та солі ставав густішим, забиваючи горло. Тепер маяк не буде порожнім, а я нарешті зможу піти.
Останнє, що я пам'ятаю з тієї ночі, холодні, як морська вода, в грудні пальці, що зімкнулися на моєму зап'ясті з силою, здатною тримати човен проти течії, і різкий ривок у глиб темної кімнати, туди, де механізм ліхтаря обертався сам по собі, хоча електрики в будівлі не було вже 40 років. Я прокинувся вдома, в ліжку. Наче нічого не сталося, тільки долоні пахли сіллю і мушлями, а на зап'ясті довго не сходив синець у формі чиєїсь руки. Трансивер мовчить відтоді. Я вмикав його ще кілька разів, та частота тиха, тільки шум перешкод. Але минулого тижня рибалки знайшли на маяку нове тіло доглядача, цього разу оформленого офіційно, з посвідченням особи, ім'ям і навіть трудовою книжкою. Ніби людина працювала там усе життя. Ім'я в документах я ще ніколи не чув, а поштова скринька того самого маяка вчора вранці виявилася відкритою, і всередині лежав аркуш паперу з розкладом моїх майбутніх нічних чергувань, підписаний моїм власним почерком.